Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. Саме зараз я обираю, який фатін використовувати, червоний чи чорний. З чого я складаю полотно? Синтепон, чорна тканина як підложка, щоб більш чорна була верхня тканина, яка з золотими плямками, тому що вона тонка та прозора. На початку відео деякі етапи пошиття я буду вам тільки розповідати, тому що у мене десь 10 відео зламалися, деякі я повитягувала з того світу, а декілька там і залишилося. Чорний фатін я не обрала, тому що він дуже яскраву тканину робить, а в цьому виробі мені це не потрібно. Я хочу дотримуватися червоно-золотої гами. Тобто я приготувала полотно та почала його стібати. Професіонали називають цю стібку мозги, у мене це просто мозгодриги. Так ось, я шию і придивилася, а у мене синтепон лізе назовні. Я не поняла, у мене такого ніколи не було, я не знала, куди бігти, як рятувати ситуейшн, але потім до мене дійшло, що у мене тупа голка. Розумієте? Ну, так от сталося, що я забулася, що я давно шию її, що треба вже нову поставити, тому я поставила нову та шилась потім все чудово. Ще я знаю, коли товста нитка, а тканина тоненька, товста нитка теж тягне назовні синтепон. Якщо у вас таке буде, то ви будете знати, як зробити все правильно. Звісно, я буду використовувати оце яскраве полотно, яке я робила на одному із відео. Посилання я залишу для вас, потім подивитесь. Спочатку я додала з двох боків полоски. Полоски – це тасьма, яку я обшила фатіном. Фатін додала, тому що тасьма була на чорному фоні, він дуже яскравий, та мені це не потрібно в цій роботі, тому я його притушила. З полотна, яке я приготувала, я додаю ще полоски зверху та знизу, щоб збільшити свій виріб. Цю косметичку я буду шити майже так само, як я шила бірюзово-бронзову сумочку. Прикріплю фото, щоб ви подивилися. Вони будуть дуже схожі, але по розмірам вони трошки будуть відрізнятися. Ця червона трошки більше. Хтось, мабуть, помітив, що я прибрала паєтки, тому що вони тут не потрібні були, вони некрасиво виглядали. Я все зашила бісером. Далі я зробила бісерну рамочку та рухаюся далі. У мене вже наближається час, коли шити стане трошки важче, тому що виріб стає більш щільним, а у мене ще попереду ручна робота. Треба трошки ще буде попрацювати з бісером, майже на готовому виробі, тому я трошки хвилююся перед цим, але я сподіваюся, що все пройде більш-менш нормально. Підкладку теж трошки простібаю. Це у мене плащовка та тоненький синтепон. Кишені теж будуть стьобані, одна на блискавці, а інша буде з вільним входом. Ущільнювач у мене буде, як завжди, залон, або підложка під ламінат, або пакувальний матеріал. Як хочете його називайте. Він дуже легкий, недорогий. Придбати можна в будівельному магазині на метраж. Все зашиваю в красиву рамочку та додам шкіряні хвістики, петельки, за які можна буде потім ремішок причепити. Це дуже міцна, щільна шкіра. На машинці я її прошити не можу, вручну я її прошити не можу. Коли я пришивала ці петельки, то я спочатку зробила дірки шилом, а потім вже пришивала голкою. Але коли я збирала все вже разом полотна, я не змогла прошити в цих місцях, тому у мене там буде протяг.
Не треба боятися, що там щось загубиться, щось висипеться. Ні. Там полотна один до одного щільно прилягають, нічого не посипеться, все буде добре. Ще я роблю об'єм знизу, підтягую ниткою кути та пришиваю їх. Далі вручну буду пришивати блискавку. Тасьма блискавки у мене надто широка для цього вироба, тому я її підрізаю, обпалюю та через край буду пришивати. Вільний сріз блискавки я ховаю бісером. Також я приховаю бісером шов, яким я зібрала полотна. Хто вперше прийшов в гості на мій канал, будь ласка, залишайтеся, підписуйтеся, залишайте коментарі. Можна ставити питання, можна спілкуватися один з одним. Тут це не заборонено. Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд. Дякую, що ви знаходите час подивитися відео. Сподіваюся, що ви гарно проводите час, поки я показую вам, що я роблю. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, дбайте один про одного. До побачення.